Всім привіт, друзі! Значить, сьогодні поговоримо коротенько не про огляд покришок, а про їх зберігання. А в основному хотів вам показати негативний приклад зберігання покришок. Я приложу до відео картинку і як там періодичність прокручувань, змін положень для покришок. Ну, я от зняв того року, значить, гуму зимову і поставив її на зберігання, так помив, трошки пробував виколупати камінці, але всі не виколупав. От. Ну, не в тому діло. Поклав я їх зберігати, значить, зберігав я їх в такому положенні, так як книжка пише, бо з дисками зберігаються льожа. От, і перші 2-3 місяці я їх приходив, змінював положення, провертав по часовій стрілці. Ось. А останніх півроку трошки на цей момент, скажімо так, забив. І що в мене вийшло? Значить, думаю, буде видно. От, в принципі, рівня поверхня покришки. От. І ось цей от, ось він. Цей, значить, от, прогиб такий, десь, ну, сантиметр точно. Як його так показати, я навіть не знаю. Отак буде видно, оцей прогиб. А з боку вийшла невеличка випуклість. Ось. Ну, от на цьому місці. Коротше, не знаю. При заміні, в принципі, гума зимова м'яка, ось видно. Ось ця виїмка, ось вона. Гума, в принципі, м'яка, зимова. І знімлю ще кусок відео, коли поставлю на машину, проїдусь по трасі, провірю балансіровку, чи ніде не видуло гулю. Будемо надіятись, що воно вирівняється. А якщо не вирівняється, буде печально. Бо резина, в принципі, тільки два зимових сезони від'їздила. І це не залежить від виробника. Це може бути з кожною гумою. Отак от. Зберігайте правильно свої покришки. Поговоримо про зберігання покришок. Значить, в принципі, така картиночка в інтернеті, з якою все всім понятно. Значить, з дисками, зберігання без дисків. Значить, з дисками так не можна вертикально. Можна тільки в підвішеному стані або пачками. Значить, пишуть, що більше 4 штук нема смисла складати. Ось. І дуже велика буде вага на нижню покришку. Плюс при такому зберіганні треба контролювати тиск в шинах. Бо коли вони спустять, почнеться просідання і все одно шина деформується. Так що найкращий варіант ось такий. Без дисків. Значить, зберігати можна тільки вертикально. І то щомісяця прокручувати їх відносно своєї осі. Значить, покажу кілька картинок. Ось варіанти правильного зберігання. Підвішений диск з покришечкою. Тут навіть якщо тиск впаде в покришці, вона не деформується. Так. Такий варіант. Так. От теж. Все понятно тут. І от такі кріплення. В принципі, продаються в інтернеті, можна купити. От такі кріплення на стіну. Теж багато таких різновидів. Ось.
Але тут ми бачимо неправильне зберігання шини з диском. Шина з диском, от такі кріплення тільки підходять. Ось. Ну і перед зберіганням шину треба обов'язково помити. Диск висушити, щоб він не ржавів у вас. Для зберігання також застосовують, це ще ідеальний варіант, чохол, щоб менше покришка контактувала з навколишнім середовищем. Ось. І що, зараз є куча всяких прикольних сервісів, називається таке шинний готель. На СТО або на роблять склади такі, в яких умови для зберігання зберігаються. Там від 10 до 18 градусів тепла має бути для зберігання шин. Там є персонал, він ходить, перевертає ті шини. Ось. Так це все виглядає. Ну і приклад неправильного зберігання. Тут все понятно. Це звертаюсь для любителів БУ резини. Якщо ви приходите, бачите таке зберігання, я там не раджу купляти. Воно точно деформовано. Ну, а якщо ви не зберегли свої шини, то можете з них зробити клумбочки. Все. Збережіть собі цей скріншот і зберігайте гуму правильно. Ось, друзі, я поставив вже цю білшину, що на ній була вмятинка після зберігання. Ось, значить, відбалансувалась вона добре. Виїхав за місто. Проїхався 100-120 км за годину. Вібрацій ніяких немає. Ну, мені, скажімо так, повезло. Зберігайте гуму правильно. Так, як воно, значить, має бути. Я там відео показав картинку. Зробіть собі скріншот і зберігайте гуму правильно. І кожні 3 місяці перевертайте, якщо воно у вас без дисків стоїть отак, значить, вертикально перевертайте її, міняйте її положення. Якби вона стояла спущена з диском вертикально, то гарантія би вже вилізла гуля. Ось. Ну, до зустрічі, підписуйтесь на канал.